Напередодні дня ліквідатора аварії на ЧАЕС Славутич відвідали депутат Верховної Ради Наталія Королевська та голова соціал-демократичної партії Сергій Каплін. Візит розпочали екскурсією до краєзнавчого музею. Також віддали шану героям, поклавши квіти до пам'ятнику загиблим ліквідаторам. В рамках візиту відбулася зустріч з представниками місцевої влади та громадських організацій, на якій обговорювали болючі питання соціального забезпечення чорнобильців. Україна є державою соціальною, це записано в першій статті Української Конституції, і за цю норму закону, за цю стрічку, за ці перші слова в основному українському законі, потрібно відповідати і передусім владі. І тут і влада, і опозиція повинні бути єдині. Наш комітет займає саме таку позицію. Ви знаєте, що низка народних депутатів, зокрема, що приємно, члени нашого комітету, зокрема Наталія Юріївна, внесли до Конституційного суду звернення, подання про те, щоб захистити права чорнобильців на соціальний захист, які були забрані попереднім урядом і коаліцією у парламенті, і таким чином просто плюнули в душу, в обличчя справжнім історією підтвердженим героям українцям, які дійсно врятували весь світ від цієї страшної біди. Суд Конституційний, як не дивно, що не є характерно для Конституційного суду, прийняв рішення на користь чорнобильців. І це, мабуть, перший за 27 років такий яскравий і резонансний прецедент. Навіть рука суддів Конституційного суду не могла не піднятися на захист цих людей. Але потім ми почули заяви і позицію урядовців, керівників фракцій, окремих фракцій у парламенті, які сказали, що коштів для чорнобильців немає, але зато є гроші для поліції, для гелікоптерів, зато є гроші на, знову ж таки, підтримку Міністерства внутрішніх справ, далі побудову тоталітарного, мілітаризованого держави. От, є кошти на якісь абсолютно фейкові, безпредметні заходи, але для робочих місць, для соціального захисту, зокрема для чорнобильців, на жаль, цих коштів немає. Славутич є одним з городів-символів, який об'єднує людей, працюючих на станції, отримавших спеціальне образування, являючих професіоналами великої букви цього слова, людей, яких сьогодні готові забрати багато країн світу, к себе на работу, потому что это очень профессиональные, грамотные люди. Но это также самые настоящие патриоты, которые на протяжении всех этих лет не бросили, не предали, не уехали, а часть своей жизни посвятили атомной ядерной энергетике нашей страны. И, конечно, всем бы хотелось быть уверенными в завтрашнем дне, что твой подвиг сегодня – твоя работа, те колоссальные риски, которые ты несешь, и проживая здесь все-таки, и каждый день работая в этой атмосфере, они никогда не будут забыты государством. Поэтому сегодня хотелось бы обсудить, как сегодня выживает такой город, как Славутич, как касается социальной защиты, субсидий, пособий, выплат, социальных программ, которые реализуются. Для нас важно это знать очень и понимать, чем мы можем быть тут полезны. Ну и также, так как мы приехали как раз в канун Дня ликвидатора в нашей стране, большого и важного очень дня, то услышать о тех социальных программах, которые бы вы считали сегодня самыми актуальными и на которые нужно обратить внимание в первую очередь. Майже 30% мешканців міста мають статус постраждалого, особи постраждалої від аварії на Чорнобильській АЕС. Крім того, інші категорії славутичан, які мають ті чи інші гарантії соціального захисту від держави. Я не можу сказати, що з боку держави відсутня увага до нашого міста. Перш за все, це закон про загальні засади подальшої експлуатації Чорнобильської АЕС і перетворення об'єкту укриття на безпечну екологічну систему. Зокрема, даним законом передбачено додаткова дотація місту Славутичу на утримання соціальної інфраструктури з урахуванням того, що основне містоутворююче підприємство дещо вже не випускає промислову продукцію. Разом з тим, дійсно, є низка проблем, які б ми бачили участь держави і підтримку народних депутатів.
Крім того, секретар міської ради Володимир Борисов попросив звернути увагу на проблему з пільговим перевезенням в Славутичі. Наряду з усією Україною город Славутич являється, як завжди, особливим во многих вопросах. В том числе и в вопросах вот тех льгот, которые государство в свое время взяло на себя такие обязательства, а сегодня, к сожалению, эти обязательства передает местным органам самоуправления. И понимая, что в эти нелегкие времена, когда объем этих выплат становится с каждым годом все больше, город Славутич не в состоянии тянуть эти выплаты. Мы все равно участвуем, мы выделяем эти деньги из бюджета. Повторюсь, это те гарантии, которые брало на себя государство. Но, к сожалению, мы своим бюджетом потянуть не можем, потому что по разным оценкам у нас количество льготчиков в городе Славутичи до 60-70% по всем категориям. Это касается не только медицинского социального обеспечения, касается вплоть до даже льготных перевозок, которые на сегодняшний день у нас, к сожалению, просто не закрыты по объему. Мы выделяем деньги на осуществление этих льготных перевозок, но их, к сожалению, при таких объемах, при таком количестве людей, которые имеют эти льготы, мы просто не можем покрыть. У нас было несколько обращений на Верховную Раду. Одно из обращений, которое мы посылали на Верховную Раду, и комитет, кстати говоря, нас поддержал, это было обращение по поводу того, что вот та надбавка за работу в зоне отчуждения, которую сегодня получают исключительно все, кто работает в Чернобыльской зоне, она привязана к минимальному прожиточному уровню. На наш взгляд, она должна быть привязана к минимальной заработной плате. И комитет нас поддержал в этом, но, к сожалению, в бюджеті отражение это так и не нашло. Голова профкому Чорнобильської АЕС звернув увагу на проблеми колективу, а також подякував за допомогу у вирішенні цих питань. У нас була проблема з пенсійним фондом. По неназначению пенсии льготных по возрасту вы фактически за 2 недели смогли решить проблему, которую мы решали полгода через суды. Поэтому мы с благодарностью это помним. И сегодня мы имеем законопроект, который вы тоже разработали. Это 8377 законопроект, который касается возможности возмещения пенсионному фонду напрямую из бюджета, минуя счета предприятий, поскольку мы знаем, что предприятия в зоне отчуждения выполняют государственные задачи, государственные программы. Персонал должен быть защищен государством. А ситуация такова, что из бюджета деньги должны поступить на счет предприятия через все ступеньки финансирования, а потом опять вернуться в пенсионный фонд. Да. Спасибо. И вот она уже сегодня в первом чтении, эта идея фактически материализована. Ожидаем, что вы фактически продвинете этот вопрос. Да, да. Да. Но мы обеспечим, если нужно, поддержку под стенами парламента. Кстати говоря, об акциях протеста. Сегодня имеем 4-месячную задолженность по статусу. Вот, как Владимир Владимирович говорил, это доплата за работу в зоне отчуждения. Ключевое слово – за работу. Эта заработная плата должна быть приравнена именно к уровню заработной платы, а не к прожиточному минимуму. В 2018 году этот вроде бы вопрос решен. Сейчас изменения в закон о бюджете приняты 6 декабря, насколько я помню. И он сейчас на подписании президента. Но на 2019 год, насколько я понимаю, тоже этой статьи расходов в бюджете в принципе опять нету. То есть мы сегодня уже заложили основу для будущих социальных волнений и протестов. Лідія Клімова, голова громадської організації непрацюючих пенсіонерів ЧАЕС, наголосила на проблемі лікування та оздоровлення пенсіонерів колишніх працівників станції. Головний вопрос все-таки нашої категорії людей – это здоровье. Во-первых, оздоровление ликвидаторов 86-87 года, то есть второй категории, почему-то исключили из получения путевок. Оставили инвалидов, и все. А вторая категория – это именно ликвидаторы 86-го. Олександр Ленкевич звернув увагу на збільшення випадків захворювань на рак
серед славутичан. А Володимир Борисов доповнив його виступ проханням звернути увагу на покращення медицини міста. Є два ефекти, дійсно, радіація – короткий і длинний. А короткий ефект – це, зрозуміло, там острі лучові болезні, там радіаційні ожоги, там і т.д. і т.п. А длинний ефект – це от якраз онкозаболівання. І у них, виходить, як правило, при отриманні відносительно, я підчеркую, відносительно небольших доз, срок розвитку вот онкозаболівання якраз в середньому составляє 25 лет. І от ми якраз, от, считайте, 86-й год, плюс 86-го, там, условно, хотя бы там до 94-96 возьмем, вот этот період, когда наибольшее облучение получали персонал ЧС. Вот считаем, мы сейчас выходим вот как раз на этот пик онкозаболеваний, и именно сейчас нужно за этим как бы более строже следить, потому что Славутич не будет существовать без нормальной соответствующей медицины. Загалом зустріч була продуктивною. Наталія Королевська та Сергій Каплін дали відповідні доручення з проханням посприяти вирішенню питань. Зокрема, передбачити кошти в бюджеті на 2019 рік на фінансування всіх необхідних виплат та компенсацій, розробити та профінансувати програми по лікуванню онкохворих та інших важких захворювань, а також прив'язати надбавку за роботу у зоні відчуження не до прожиткового мінімуму, а до мінімальної заробітної плати. Наталія Королевська наголосила, що позитивний результат можна досягти лише об'єднавши зусилля, та пообіцяла сприяти тому, аби чорнобильці та ліквідатори аварії на ЧАЕС мали адекватний та справедливий соціальний захист. 11 декабря, 4-я годовщина гибели в АТО, выпускника первой школы Ивана Лесникова. Около мемориальной плиты собрались родственники Ивана, участники АТО, наши волонтеры. Звичайно, дуже прикро, коли такі молоді хлопці йдуть на захист України, на захист нашого Славутича, на захист всіх нас і гинуть. Але ми в той же час і гордимося за те, що такі люди є. Дякуємо батькам, що виховали таких синів. Тому що основним їхнім гаслом було «хто як не ми». Хтось повинен стати на захист України, на захист батьківщини. Я пропоную внести на розгляд міської ради, аби були стипендії для учнів шкіл, ліцею, стипендії іменами наших хлопців. Щоб діти знали, хто їх захищав, захищає, щоб діти знали, хто за них віддав життя. І будуть проходити покоління, і діти будуть знати, що він учень цієї школи, і Андрій учень цієї школи, і вони загинули за те, що була Україна. Я думаю, що це під силам нашій владі зробити такі стипендії іменні. Після минути мовчання возложили цвіти к пам'ятному знаку. Накануне 10 декабря на территории Министерства обороны состоялась утренняя церемония в честь военнослужащих вооруженных сил Украины, которые погибли в этот день в разные годы. В их честь звучал колокол. Старший солдат Лесников Иван Сергеевич. Вічна слава героям! Ніч з неділі на понеділок в стінах Свято-Ілінського храму невідомі скоїли злочин. Зловмисники діяли зухвало, підставивши до стін храму дерев'яну колоду. Вони пошкодили вікно, через яке й проникли всередину. Поцупили цінні ікони, хрест настоятеля, обікрали церковну лавку, з якої винесли золоті та срібні вироби, а також не оминули кошти прихожан. Важко уявити, наскільки аморальні ці нелюди, для яких немає жодних святих речей. Ікони були викрадені прямо з алтарю, який фактично є серцем
храму. Ми зустрілися з настоятелем, протоиереєм Іоанном, щодо коментарів з даного випадку. На жаль, сьогодні вночі зловмисники проникли в храм, розбивши вікно при творі нашого храму Світорінського, і викрали найперше наші святині, тому що все інше, звичайно, жаль, але це такі речі, які можна набути, як то кажуть. Ось святині, зокрема ікони, які були викладені з алтаря цього храму, з нашого храму, звичайно, це велика прикрість і велика біда для нас і скорбота, тому ми сьогодні знаходимося в такому трошки складному стані душі. Сподіваємося, що Господь своєї милості нас не залишить. Жаль, найперше жаль цих людей, які це зробили, тому що це не тільки те, що не відують, що творять. Ми знаємо, що Бог поругаєм не буває, і Господь всім нам віддасть за все те, що ми робили, і добре, і погане. От, і тому найперше хотілося б просити Бога, щоб Господь не наказував цих людей. От, нехай їм розуміють, але не наказує. І дай Бог, щоб Господь їх розумів таким чином, щоб вони все-таки святині повернули в храм, щоб ці святині залишилися тут для того, щоб люди могли, приходячи, просити через ці святині у Бога милості, і тим самим прославляючи Бога, отримуючи ці милості, бачити промисел Божий на нас. Звичайно, що для нас це також якась особлива така подія, яка нам говорить про те, що ми також маємо задуматися і про своє життя, тому що так сталося сьогодні, особливий день, сьогодні ікона Божої Матері знамені, і, напевно, Пресвята Богородиця таким чином і нам також щось знаменує, тобто щось показує. І для нас це також таке напоумлення від Бога, від Божої Матері. Ми просимо Божої Матері пробачення за те, що видно, напевно, ми так грішимо, що, на жаль, аж так через такі речі нам приходиться вразумлятися. Щиро сподіваємося, що Господь все-таки нас не залишить, і Божа Мати, і дарує нам свою милість, і все-таки і святині ми наші на місці побачимо, і будемо разом прославляти Бога і Божу Матір, дякуючи за ті милості, які вони нам кожного дня всилають. Якось так це вже навіть, на жаль, традиційно, тому що напередодні, якщо ви пам'ятаєте, напередодні першої служби в цьому святому храмі, це також було напередодні особливого почитання ліквідаторів аварії на ЧАЕС. От, з малого храму нашого храмового комплексу, храму архістратига Божої Міхаїла, були викрадені прикраси, якими прикрашали чудотворну ікону Божої Матері Всецариці. Ми щиро молилися, просили Бога милості, ви знаєте, напевно, ми про це також розказували, доводили до відома людей, що майже всі ці речі повернули, тобто підкинули нам тоді ще під мій будинок, і всі ці речі повернулися, слава Богу, нашого храму. Тому ми щиро сподіваємося, що і на цей раз, якщо Богу буде це завгодно, якщо Господь управить так, щоб так сталося, то сподіваємося, що святині повернуться, і ми, звичайно, будемо дякувати Богу і просити у тих святих, які були зображені на тих іконах, щоб Господь їхніми молитвами, тому що за їх представити своїх молитв, Господь нас помилував, управив наше життя во благе, особливо в теперішній час, коли так в нашій країні, на жаль, нелегко. На наш погляд, з урахуванням того, що крадіжки храму увійшли в традицію, слід посилити охорону, а також створити систему відеоспостереження храму. Звичайно, потрібна охорона, звичайно, потрібно, щоб постояла серйозна сигналізація, звичайно, щоб була система відеоспостереження. Але ще раз підкреслюю, для цього потрібні кошти. На даний момент парафія, на жаль, таких коштів немає, тому у нас є сторож, який там якийсь період часу обходить храм, дивиться, от так сталося і в цей раз. Тобто, наприклад, там десь в першій годині ночі там, чи півдругої, коли він обходив храм, наш сторож, ще нічого не було. Все було спокійно, все було добре, слава Богу. Коли він почав обходити храм десь там в районі 3-4 години ранку, на жаль, ця крадіжка вже відбулася, і він побачив, зателефонував і мені, і на нашим трудникам, і поліції, і приїхала поліція. Ну, але вже, напевно, час того дорогоцінний час був втрачений, тому
Тому така ситуація, звичайно, потрібна. Звичайно, на жаль, відбуваються такі речі в нашому житті, що тепер посилювати охорону, на жаль, потрібно всюди, ну і найперше, напевно, в тих місцях, які є святинями, тому що є такі люди, які, напевно, не розуміють, що все-таки найперше це святині. Вони відносяться до тих речей, як до чогось такого, що можна або продати, або, я не знаю, ще щось зробити. Але не розуміють, що це великий гріх. І ми з досвіду знаємо, і з досвіду церковного життя, і з досвіду людей, які, на жаль, в своєму житті також пережили гріх, от, що ще не було, ще ніколи такого не було, щоб Господь не врозумив, я боюся цього слова казати, наказав тих людей, які звершили такі речі. Ми пам'ятаємо про тих людей, які там на початку 20-го століття ламали храми чи знищували святині. Ми знаємо, що відбувалося з ними, і не тільки з ними. Це також треба пам'ятати і говорити, тому що так, знаєте, і діти, і онуки, і деколи несли отой тягар батьківського гріха. І дуже хотілося, щоб цього не відбулося, в тому числі з цими людьми, які так себе повели. Звичайно, я ще раз кажу, що нам звичайно, це дуже болить. Але в той же час ми прекрасно розуміємо, і сьогодні молилися, сьогодні на службу була в храмі, молилися, просили у Бога, щоб Господь все-таки не наказував цих людей, щоб їх він розумів, щоб вони могли повернути святині на те місце, на якому вони знаходилися. Але все-таки, щоб Господь їх не наказував, тому що нема нічого більш страшного, як тому письмі написано, ніж впасти в руки Бога живого. Тому сподіваємося на мирість Божу, сподіваємося, що Господь нас не залишить, після та Богородиця нас не залишить. От. А цей урок, який нам Бог через таку скорботну ситуацію дав, от, ми все-таки сприймаємо зі смиренням і просимо Бога милості, що найперше це для нас знак того, що, напевно, в нашому житті щось не так, і треба своє життя міняти для того, щоб такі речі більше в нашому житті не відбувалися. Якщо ви маєте якусь інформацію про даний злочин, прохання звертатися до храму чи поліції та допомогти розшукати святиню. В понедельник вечером на заседании ответственной комиссии в исполкоме выбран главный врач Славутической городской больницы. Им стал Алексей Леонидович Ладышев. А в среду нам удалось с ним пообщаться. Первое интервью получилось коротким, но с перспективой на продолжение. И первый вопрос о ближайших планах нового главного врача Славутича. В ближайшем будущем нам предстоит довольно большая работа по подписанию договора с Национальной службой здоровья Украины для того, чтобы вовремя получить финансирование на первичную медицинскую помощь. Это имеет отношение какое-то к тому, что вот словачане подписывают с докторами? Конечно, это прямое отношение к этому имеет. Это продолжение. Да, это продолжение всего того, что происходило последних несколько месяцев. То есть суть в чем заключается? Сначала пациенты заключают договор со своим доктором, будь то педиатр или терапевт или семейный доктор. И после этого предприятие, в котором эти доктора работают, должно заключить договор с Национальной службой здоровья, чтобы по этому договору получить деньги на обслуживание населения. То есть по большому счету это и есть финансирование? Да, это новая модель финансирования. Новая. Которая вот сейчас распространяется только на первичную помощь, а с середины 2019 года она будет распространяться в том числе на специализированную помощь, то есть это касаться будет узких специалистов, то есть лоров, хирургов и так далее. А с 2020 года, скорее всего, если ничего не изменится в связи с выборами и со всем остальным, то это коснется и стационара. Там уже будет оплата не так, как сейчас за счет медицинской субвенции, а оплата за конкретно предоставленную услугу со стороны стационара в том числе. Понятно. Хорошо, но мы же будем с вами состоять сейчас, точнее, ну, наша поликлиника будет состоять в Черниговском округе, да, я понимаю? Ну, по распоряжению Кабмина, да, Славутич относится к Черниговскому госпитальному округу. Вы уже встречались с представителями этого округа? Нет, я лично еще не встречался. Встречался представители нашего отдела здравоохранения Славутича. И у них больше по этому поводу информации. Но по предварительной информации, опять же, в конце декабря предстоит нам такое небольшое, скажем так,
этап – это прохождение аудита со стороны представителей Черниговского госпитального округа. Они должны будут приехать, посмотреть, что мы можем предложить для этого округа в нашей больнице. Ну вот я смотрел на сессии слайды, ну, в общем-то, достаточно такое печальное, то, что передается оборудование и здание, ну, которое раньше было нашей поликлиникой, но оно достаточно печальное. Оборудование у нас есть или вы об этом тоже пока не знаете? Оборудование есть, ну, не все, конечно, в том количестве и качестве, которым хочется. Оборудование есть, естественно, единственное, что оно морально и физически кое-когда уже устарело. Поэтому, естественно, нам предстоит и в этом плане большая работа, чтобы переоборудовать, закупить новое, поменять старое или отремонтировать, если это можно сделать. То есть помощь нам нужна со всех сторон. Ну и финансовые составляющие. И финансовые, и все, да. Когда, ну, по большому счету, вот с вашей точки зрения, уже можно будет сказать, вот я пошел в новую городскую больницу, когда случится этот момент? То есть пока, я так понимаю, вижу главного врача, скоро, наверное, вы уже объединитесь с людьми, которые уже перейдут из СМСЧ-5 в городскую больницу, и вот когда вот все это слияние произойдет, ориентировочно. Ну, сам факт юридического слияния, ну, это ближайшие дни произойдет. Это ближайшие дни. Ну, да. Сколько, я не могу сказать. Это, к сожалению, не от меня зависит. Но я думаю, что это дни. Это не недели, не месяцы. А помещение? Каком вы будете находиться в помещении? Помещение будет, естественно, они переходят к нам. То есть мы... Происходит реорганизация путем объединения. То есть это будет одно предприятие. То есть они фактически останутся на своих рабочих местах? Да, конечно. Но будут уже как бы в стенах. Да, это будет одно предприятие с одним главврачом, с одним бухгалтером главным и все как бы под одной крышей. Ну, вы прекрасно знаете, вы и сами работали в СМСЧ-5, что сложные отношения сложились между жителями города и нашей медициной. Я знаю, что порядка... Ну, и предыдущий ваш как бы товарищ говорил, что порядка 40% случаев едет лечиться в Чернигов. Ну, по разным причинам. Вот с этой точки зрения, как восстановить вот, нормальное взаимоотношение между случаями и нашей городской больницей? Что для этого нужно сделать? Ну, какие-то шаги навстречу друг другу, наверное, да? Ну, два момента должно произойти. Первое, нужно... на мой взгляд, нужно прекратить те склоки и все остальное внутри коллектива, что происходит последних несколько месяцев, что на здоровье психологическое коллектива это, конечно, влияет очень сильно. И второе, естественно, это предоставлять населению качественные услуги. Вот, и все. И тогда доверие само по себе вернется. То есть вы готовы предоставлять услуги? Ну, в мере своих возможностей, конечно. Ну, хочется вам пожелать удачи. Не будем вас терроризировать сегодня, потому что вы буквально еще считанные часы только главный специалист нашей новой больницы. Хочется пожелать вам удачи. Кстати, вот большое наследство вам досталось от предыдущего главного врача? Наследство большое. Качество наследства чуть-чуть хотелось бы получше. Получше. Да. Ну, будем надеяться, что где-то через полгода мы с вами опять встретимся. И вообще, если есть какие-то проблемы, приходите к нам, и мы тут же будем разговаривать с вами, общаться и рассказывать и случаям, и тому же руководству города о том, что есть проблемы, и их надо решать. Договорились? Конечно, конечно. Ну, мы, во-первых, благодарны вам, что вы уже в первые часы, скажем, своего пребывания в должности пришли на телевидение, и мы с вами общались, потому что предыдущий товарищ оттягивал, предыдущий главный врач нашей поликлиники оттягивал эту встречу сначала на неделю, потом на месяц, потом на полгода. Ну, спасибо за откровенный разговор. Пока мало вопросов, но я думаю, что со временем хотелось бы, чтобы их вообще тоже не было, чтобы сама ваша работа, ну, не создавала никакие вопросы для случая. Договорились? Конечно, договорились. 7 грудня в дитячій школі мистецтв відбулося відкриття виставки живопису пам'яті Олександра Джарти. На відкритті були присутні сестра, дружина, друзі, знайомі та колеги, які вшанували пам'ять митця та згадали безліч цікавих моментів життя. У нас проходить зараз виставка пам'яті нашого колеги, замечательного славутического художника Олександра Джарти, который, к сожалению, ушел из жизни летом этого года. Выставка приурочена к дню его рождения,
9 декабря. Майже 20 років Олександр Джерти працював викладачем в Славутицькій дитячій школі мистецтв. Олександр був одним з яскравих представників династії донецьких художників Джерти, відомих далеко за межами України. Роботи художника знаходяться в краєзнавчому музеї міста, а також у приватних колекціях України, Англії, Німеччини, Японії та багатьох інших країн. Крім того, портрети визначних діячів культури, художників, композиторів, що прикрашають стіни дитячої школи мистецтв, виконані саме Олександром Джерти. На виставці представлені роботи художників в різних жанрах і різного року написання. Тут є портрети, це портрети його сім'ї, його автопортрет, портрети його сім'ї. Є роботи в декоративному стилі, це городські пейзажі Славутича. Є пейзажі такі реалістичні, Карпати і теж Славутич, багато натюрмортів з квітами. Це далеко не всі його роботи. Роботи, ну, просто от у нас как бы можливості виставочного залу такі, що ми от виставили такі роботи. Творча манера художника, реалістичність, в якій створені його численні натюрморти, пейзажі та портрети. Особливе місце у творчості Олександра займає портретний живопис. Як художнику з гострим поглядом, йому вдалося у своїх портретних роботах передати не тільки схожість своїх моделей, але й їх емоційний внутрішній світ. Гідне місце у його творчості займають також роботи, створені на пленері в Карпатах. Виставка продлится до 15 января. Посмотреть ее можно в любой день, кроме воскресенья, с 9 до 8 вечера. Олександр Блок якось сказав, художникам не потрібно робити пам'ятників, тому що вони вже створені їх трудами. Тому Олександр Джерти продовжує жити в своїх картинах, а його ім'я назавжди залишиться в серцях тих, хто був знайомий з ним та його творчістю. У всіх його робіт надзвичайна енергетика і глибоке духовне наповнення. Роботи сповнені любов'ю, що відразу відчуватиме глядач. Отож, любі славутичани, запрошуємо вас відвідати виставку «Талановитий того і неповторного Олександра Джерти. Андрей Макаревич, бессменный лидер машины времени, вчера отпраздновал 65-летие. Один из лучших советских и постсоветских рок-музыкантов, что сегодня очень важно, с уважением относится к нашей стране Украине. И в виде подарка его песня в исполнении его друзей. Может там, а может тут. Нас будут ждать. Так как нас нигде не ждут. Гоняет ночь и день. Я сюда еще вернусь. Мне бы только выбрать день. Пусть ты не хотел, но все промчалось, как в кино. Да, ты не допел, а тут не выпито вино. Жаль,
если мне не хватит вдруг мест, где я побывал. Сюда еще вернусь. Мне бы только выбрать активно готовится к рождественским и новогодним праздникам. Елки в крупных городах не только Европы, но и Украины уже стоят. В Киеве, во Львове. В Чернигове вечером 19 декабря состоится встреча со святым Николаем на центральной Красной площади в оборудованном новогоднем городке. В понедельник на этой неделе и в Славутичи уже начали накрывать новыми досками сцену около елки, а в среду уже поставили основной каркас нашей городской елки. Но, по имеющимся у нас сведениям, елку в Славутичи окончательно украсят только к 22 декабря. А официальное открытие городской новогодней елки в Славутичи состоится вечером 23 декабря в 16:30. Ну, а об этом позже. Следите за нашими новостями. А пока. Наши новости после выхода на телевидение смотрите на YouTube-канале «Славутич подчеркивание Live» или в Фейсбуке «Медиадом Славутич».